Вареники з солоним сиром і кропивою на сімейному майстер-класі готували діти-переселенці та їхні батьки. Зорганізувала такий дослідниця подільської кухні Олена Павлова. Їжа і приготування їжі – це такий своєрідний антистрес. Людям, які пережили війну, які пережили якусь стресову ситуацію, найкраще заспокоюватися, коли вони щось готують, особливо, коли вони щось ліплять. Тому вареники. Юлія Пожидаєва – переселенка з Краматорська. У Вінниці, каже, майже з перших днів війни. Квартира в Краматорську частково зруйнована, тож повертатися поки нікуди. На майстер-клас прийшла заради дітей. Ввечері дуже хочеться плакати, а при дітях цього не можна. І тому ці заходи, вони дуже допомагають. Це місто нас зустріло радісно і нам тут дуже подобається. Але ми, звісно, ж хочемо додому. З Миколаєва до Вінниці з родиною перебрався Євген Ігнатієв. Спершу, каже, поїхали на Західну Україну. Згодом у Вінницю. На майстер-клас прийшов із дитиною. Того дня для всіх все різко змінилося, і всі перелаштувалися зі звичного життя на постійний стрес. Всі постійно думають про когось, хто десь залишився. Це не дає спокою, а такі івенти допомагають заспокоїтися і, як бонус, зайняти чимось дитину. Готували в одному з міських ресторанів. Це перший майстер-клас для дітей внутрішньопереміщених осіб, каже Павлова. Раніше подібні проводила для дорослих. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.